9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український воїн загинув на сході минулої доби. Окупанти здійснили 13 обстрілів, більшість з них мінометні. Як і попередньої доби, найгарячіше було на півдні Донеччини. З важких мінометів найманці били по Широкиному, Лебединському та Водяному. Мінометні удари зафіксовано і на Луганщині. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика. Сьогодні вночі обстрілів не було. Інтенсивність ворожого вогню помітно зростає, кажуть військові, які стоять на передових рубежах. Останніми днями найманці не шкодують боєприпасів. Бійці раз у раз фіксують вилазки диверсійних груп. На опорних пунктах біля окупованого Донецька працював Руслан Смищук. Приморський напрямок – один із небезпечних секторів зони проведення операції об'єднаних сил. Проте на різних ділянках фронту ворог діє дуже по-різному. Під Красногорівкою та Мар'їнкою це більш підступна тиха війна. Ворог зараз застосовує роботу снайперів в основному, тобто в них є підготовлені снайпери, тобто явно не прості люди з одним роком підготовки. Також випадки роботи диверсійно-розвідувальної групи. Захисники Мар'їнки прощаються із загиблим побратимом. Одна із ворожих груп кілька днів тому розстріляла з протитанкового комплексу автомобіль армійців. Прощаємося з нашим побратимом Русланом Кондратюком, автомобіль, якому не пересувалися, був бойовиками знищений з ПТУРа. Сучасні ПТУРи, оскільки наші військовослужбовці намагалися знайти якийсь мідний дріт, тобто подивитися, яка система керування, тобто немає такого. ПТУРи третього покоління. А от що ближче до Азовського моря, то активнішими стають бойові дії. Супротивник застосовує різні системи озброєння і дуже щільно. Ну, от РПГ прилетіло, і всі утягнуті, всі три, от два, в один день прилетіло, ну, то раніше. Бойовики також застосовують гармати та міномети. Так, за останні декілька діб кількість ворожих снарядів та мін, які падали на українські позиції, сягнула за сотні. На фронті відчутне напруження. Активні дії його більш починаються ввечері після 17-ї години, тоді вже коли місія ОБСЄ від'їжджає до своїх пунктів, там дислокація якби від'їжджає вже з цих районів і починаються вже повномасштабні обстріли. Не жаліть боєприпаси, в повному обсязі обстрілюють нас. Саме про це командуючий ООС розказав американським дипломатам та офіцерам. На Донбас з офіційним візитом прибула американська делегація, в тому числі сенатор Джонні Ернст та посол США в Україні Марій Йованович. З Донбасу Руслан Смищук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Телеканал «Інтер». Натиснути на Росію, щоб вона звільнила захоплених на Азові моряків, попросив генерального секретаря ООН Петро Порошенко. Зустріч відбулася в рамках американського візиту президента для виступу на Генеральній асамблеї організації. Де, окрім Нью-Йорка, побував Порошенко, Дмитро Анопченко стежить за цим візитом. І зйомка протокольна, і зустріч ділова. Але в розмові з генеральним секретарем ООН, попри його високий статус, все-таки можна обійтися без зайвого офіціозу. Надто добре знайомі Порошенко і Гутереш. Надто добре перша особа Об'єднаних Націй знає про ситуацію в Україні. Перемовини президент розпочинає з того, що передає звернення з проханням посилити тиск на Кремль, щоб звільнити українських моряків. У цьому боксі сотні сторінок, десятки тисяч підписів. Тут підписи українців, які були зібрані лише за останні 2-3 дні. Разом їх 150 тисяч. І мене просять своєю чергою попросити вас приділити цьому максимальну увагу, враховуючи ваші можливості у звільненні наших моряків, яких було затримано Росією із порушенням статуту ООН та всіх міжнародних прав. Окрема тема розмови – майбутнє миротворчої місії для Донбасу, про яку просить Україна. Адже за правилами, навіть без згоди Ради безпеки, де Росія, наймовірніше, скористалася б своїм вето, генсек ООН має право відрядити до зони конфлікту хоча б технічну оціночну місію. І це був би початок процесу. Також говорили про використання можливостей Об'єднаних Націй у звільненні українських політичних в'язнів. А ще ООН допоможе фінансово. Тут створено Об'єднаний фонд гуманітарної допомоги, до якого збиратимуть кошти країн-партнерів України і міжнародних донорів для допомоги Донбасу.
Наступна точка на мапі цього візиту – Нью-Джерсі. Штат, де живуть понад 70 тисяч українців. Більше лише в самому Нью-Йорку, Пенсильванії та Каліфорнії. Тут, у містечку Саус, молебень за загиблими героями Небесної Сотні, який служить глава Української православної церкви у США, митрополит Антоній, та спілкування з американськими українцями. Ці діти люблять Україну, і коли вони виростуть, Україна буде членом Європейського Союзу. Вона буде членом НАТО. Далі Філадельфія, де президент отримав відзнаку «Міжнародний державний діяч» від організації «Рада з питань світових справ» штату Пенсильванія. Вже понад 70 років ця структура – один з найбільших дискусійних майданчиків Америки, що приймає у своїх стінах топ-чиновників американської адміністрації та світових політиків. Свою премію Рада вручає щорічно. Її лауреатами були, зокрема, глави урядів Британії та Канади Тоні Блер і Жан Кретьєн. Українського політика тут приймають уперше. І тут, як і у Нью-Джерсі, знову розмова про курс на ЄС і НАТО. Напередодні в українському парламенті в присутності президента Європейської ради, лідера ЄС, я підписав конституційні зміни, які роблять обов'язковим майбутнє членство у НАТО і майбутнє членство у ЄС. Це Рубікон. Це гарантія, що нація повернеться в Європу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кропивницький підтримує українських військовополонених. Такий 20-метровий банер розмістили на даху приміщення суду у центрі Кропивницького. Його власним коштом виготовили ветерани АТО. У такий спосіб демобілізовані бійці вирішили підтримати військовополонених і їхні родини. Нагадаю, зараз у полоні перебувають, зокрема, і четверо жителів Кіровоградщини. Це двоє спецпризначенців 3-го окремого полку Олександр Коріньков та Сергій Глондар, а також моряки Андрій Артеменко і Роман Мокряк. Це не тільки моряки, яких захопили в Керченській протоці, це і ті військовополонені наші Глондар, Коріньков, це політичні полонені, які знаходяться в Росії зараз, такі як Сінцов, Клих, це кримські татари, які зникають там в Криму. Це стосується наших українців, які знаходяться зараз в полоні чи незаконних бандформувань, чи Російської Федерації. Відділення останньої надії. Лікарі Інституту травматології та ортопедії спільно з волонтерами організували збір коштів на сучасне обладнання для пацієнтів з тяжкими травмами. Зверталися медики і до чиновників, та допомагати можновладці відмовляються через брак коштів у бюджеті. Тему продовжить Даніїл Снісар. Відділення кістково-гнійної хірургії – єдине на усю країну. Сюди щороку із застарілими травмами потрапляють десятки військовослужбовців. Вистачає і тих, хто отримав поранення у звичайному житті. У переважній більшості це складні випадки через тривале або неправильне лікування. Спочатку забрали той дефект, де кось загнилася, потім вже після перелому поставили апарат зовнішньої фіксації. І що лікарі кажуть? Кажуть, буду ходити. Затягується таке лікування через потрапляння у рани інфекцій. У деяких випадках кінцівку доводиться повністю ампутувати. З'являється гнійний процес, на них утворюється так звана біоплівка, яку практично побороти антибіотиками чи якимись іншими методами практично неможливо. І тільки ультразвуковий апарат дозволяє розрушати оцю біоплівку і потім вже підвищується після цього і ефективність антибактеріальної терапії. У кістково-гнійному відділенні такого апарату немає, хоча лікарі неодноразово зверталися до чиновників профільних відомств. Але там коштів на обладнання не знайшли. Мова про ультразвуковий апарат Sonoka 190, який у спеціалізованих клініках, у всякому разі, всього світу присутні і є. По допомогу медики вирішили звернутися до волонтерів. Валерій – переселенець зі Сходу. З командою однодумців вже кілька років допомагають військовим. Він просить не показувати обличчя, аби не наражати на небезпеку родичів, які живуть на окупованих територіях. Вже п'ятий рік Центр волонтерів People's Project допомагає армії. Оскільки зараз війна перейшла в більш позиційну форму і, в принципі, потреби військових все більше і більше покриває держава, ми можемо приділити певну частину наших ресурсів саме соціальним та медичним проектам. Для них це і справді заклад останньої надії. Ціна ультразвукового апарату – 1 300 000 гривень. Волонтерський центр вже розпочав збір коштів. Зробити внесок можна на сайті центру. Фонд не бере жодної копійки з усіх внесків. Абсолютно 100% грошей потрапляють на благодійну акцію. За допомогою небайдужих волонтерам усього за кілька днів вдалося зібрати вже майже 100 000 гривень.
Даніїл Снісар, Сергій М'ясоїдов, новини, телеканал Інтер. Американський Кобзар. На Полтавщині музикант Юрій Фединський взявся відроджувати кобзарство, переїхавши сюди зі Сполучених Штатів. Нині він власноруч виготовляє музичні інструменти та навчає односельців українського народного співу. З ним поспілкувалася Іванна Іліна. Нью-Йорк на Крячківку проміняв американець Юрій Фединський. Народився та виріс чоловік у Штатах. Там здобув першу музичну освіту. Втім, 20 років тому, взявши прізвище діда, повернувся на батьківщину предків. Сюди Юрія привела музика. Я був в загальному дуже самотній людина, коли жив в Америці. І коли з інструментів вже не самотній, ти вже можеш з Бах, з Бетховен, з Шопан, з Джиммі Пейдж, з Джиммі Хендрикс. І то була компанія моя. Тут вже не так самотні, тут є море музиканти і фольклористи, і інші. У селі Крячківка Юрій разом із дружиною створив кілька майстерень та розпочав власноруч виготовляти музичні інструменти – кобзи, бандури та торбани. Креслення та розрахунки створює сам. Совєтський режим і колишній російський режим не дозволили розповсюдження і розвиток виробництва інструментів. Це велика дослідницька робота. Ти не замовляєш креслення через інтернет, так, або на DVD, як робити бандури. Легенькі, народні, так, але якісні. Не стройні, бо тут якраз інші умови, ніж, але... Виготовляти інструменти Юрій навчає і односельчана. Нещодавно створив табір для тих, хто хоче навчитись народних пісень, танців та полтавського співу. А в нас є живі джерела. Це культура, і ми вирішили, що це є, мусить бути десь Східна Україна, солідна школа, щоб відновити цю культуру. Ви можете тут прийти, мати музичний маратон, мати гарні і фізкультури при танці, автентичне життя, автентичні природні такі кухня. Згодом у Крячківці музикант планує створити власний музей, де розмістить усі виготовлені інструменти. Розповідає, такий музей в Україні буде першим. Іванна Іліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 70 людей загинуло, майже півсотні травмовані внаслідок пожежі у столиці Бангладеш, місті Дака. Зайнялося в 4-поверховому житловому будинку. На першому поверсі там містився склад хімікатів. Припускають, що вибухнув газовий балон. Полум'я швидко поширилося на прилеглі будинки. Вогнем охопило ще 4 будівлі. Серед загиблих – відвідувачі ресторану та гості на весіллі. Нині полум'я локалізували. Пожежники припускають, що кількість жертв може зрости. Пошукові роботи іще тривають. Мексика закрила табір для мігрантів у П'єдрас-Неграс на кордоні зі США. Останні 2 тижні там перебували близько 1700 нелегалів із Центральної Америки. Місцева влада каже, більшість мігрантів вже отримала мексиканські гуманітарні візи і їх розвезли в інші міста. Проте деякі мігранти не захотіли лишатися в Мексиці і взялися форсувати прикордонну річку Ріо-Гранде, щоб дістатися США. Їх перехопили американські прикордонники та повернули до Мексики. Я хочу втілити американську мрію, мати будинок, якого в мене ніколи не було, робити все задля кращого життя. Я намагалася перетнути річку, бо не можу повернутися до Гондурасу. Так само не можу залишитися тут, у Мексиці. Я боюся. В Гондурасі мене вже викрадали. Вимагали викуп 8 тисяч доларів. Але моя родина не має грошей. А у США живе моя двоюрідна сестра. Доля щонайменше 10 лижників, яких накрило лавиною в горах Швейцарії, досі невідома. Станом на тепер з-під снігової маси вдалося витягти 4 людей. Один з постраждалих у вкрай тяжкому стані. Лавина зійшла напередодні на альпійському курорті Кран-Монтана. Як пишуть місцеві ЗМІ, цю трасу відкрили для катання. Жодних попереджень про небезпеку сходження лавин не було. Повне занурення. У Парижі вже завтра відкриється цифрова виставка робіт Вінсента Ван Гога. Відвідувачам пропонують поглянути на картини художника крізь призму тривимірної графіки та доповненої реальності. Тепер у шедеври митця можна буквально увійти. Який вигляд мають оцифровані олійні фарби, дивіться в сюжеті Аліси Орлової.
Це цифрова репродукція полотна «Зоряна ніч». Зображення проєктується на стіни і підлогу, щоб посилити ефект присутності. Водночас до кожної окремої роботи створили звукове оформлення, яке органічно її доповнює. Змусити відвідувачів поринути усередину полотен – головна мета виставки робіт Вінсента Ван Гога у майстерні «Люм'єр» у Парижі. Ідея цифрової виставки в тому, щоб запропонувати людям щось кардинально інше, ніж вони можуть побачити в класичних музеях. Цифрові інсталяції дозволяють людям ніби проникнути всередину картин. Тематичний маршрут освітлює різні етапи життя митця. Його перебування в Орлі, Парижі або Сен-Ремі-де-Прованс. Відвідувач подорожує від початку його творчості до періоду зрілості, від сонячних пейзажів і нічних розваг до його портретів і натюрмортів. Бачите, у нас тут є і зоряна ніч, і соняшники. От за мною ви саме можете побачити картину із соняхами. Вони ніби випромінюють сонячне світло. На цифровій проекції нам вдалося зробити їх ще яскравішими та ще детальніше передати ту унікальну форму, яку надав їм Ван Гог. Цей візуальний і музичний витвір, на думку організаторів виставки, підкреслює силу малюнка та імпровізації художника. Ви бачите, як він грає з глибиною, з відтінками неба. Тут ми згадуємо про унікальний підхід Ван Гога до світла та тіней. У такому форматі усі ці деталі помічаємо значно краще, ніж на фото чи полотні. Тому, думаю, ідея з виставкою такого формату більш ніж успішна. Цифрова виставка, присвячена Ван Гогу, відкриється вже завтра і працюватиме до кінця цього року. Купити квитки можна онлайн і навіть заздалегідь забронювати персональний тур. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. На Галапагосах знайшли гігантську черепаху, що належить до виду, який уже понад 100 років вважали вимерлим. Дорослу самицю виявили під час наукової експедиції на острові Фернандіна. Досі вчені вважали, що цей вид був знищений внаслідок виверження вулкана. Наразі на Галапагоських островах живуть 11 видів гігантських черепах. Ще 3 вида вважають вимерлими через глобальне потепління. Повна ювелірна готовність. Світові бренди привезли до Лос-Анджелеса свої найкращі коштовні витвори. Сподіваються, що їх оберуть голівудські зірки на церемонію вручення Оскару. Вона, нагадаю, відбудеться вже цієї неділі. Серед цьогорічних коштовних перчинок – кольє з блакитними сапфірами та бездоганним діамантом у майже 12 каратів. Ми привезли найкраще з усього світу. Для нашої компанії це дуже хороша пора. На попередній церемонії вручення Золотого Глобусу ми вже надавали прикраси для Джулії Робертс, Джуліани Мур, Меліси Маккарті. Впевнена, цей перелік продовжиться. Світлове шоу дронів організували у китайському місті Хайкоу з нагоди свята ліхтарів. У небо запустили 1000 квадрокоптерів. Вони шикувалися у тривимірні фігури різних тварин, національних символів та гасел. Складалося враження, наче на небосхилі з'являються справжні голограми. Шоу влаштувала китайська компанія «Рекордсмен» книги Гіннеса. Торік вона одночасно запустила у політ 1374 безпілотники. Вони протрималися в повітрі 13 хвилин. Як розвиватимуться події, дізнавайтеся вже із випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.